Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. І будемо говорити з ним про ковід-ситуацію у краї. Вітаю вас. Добрий день. Сьогодні тема нашої розмови присвятимо актуальній, як завжди, темі на Закарпатті, не тільки в Україні. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в нашому краї? Зараз в нашому краї ситуація одна із кращих в Україні. Якщо ми говоримо за загальними показниками щодо захворюваності і госпіталізації, тобто сьогодні за цими маркерами ми знаходимося в жовтій зоні, але це така оманлива дуже ситуація, тому що насправді в будь-який день ми можемо опинитися за рівнем госпіталізації в помаранчевій зоні і далі в червоній. Тож зараз для нас, для всіх, два головних завдання. Перше – це максимальну кількість закарпатців провакцинувати. І друге питання – максимально дотримуватися тих обмежень, які є в жовтій зоні, для того, щоб як можна довше тримати цю спокійну ситуацію. Приріст захворювання чи фіксується у краї? Так. Приріст фіксується, і на превеликий жаль, якщо ще декілька тижнів тому ми говорили про 100 або трохи більше нових виявлених хворих, то сьогодні це вже біля 300 людей майже щодня, і навіть більше, ніж 300. І на превеликий жаль росте смертність. До прикладу, вчора померло 8 закарпатців від ковіду. Це дуже велика цифра. І тому, насправді, небезпека постійно рядом, і треба дуже берегтися від цього. Знаю, що ви от чи не щоденно спілкуєтеся з лікарями, які є в нашій області, на Закарпатті, саме з головними лікарями лікарень. І от пацієнти, які потрапляють до реанімаційних відділень, вони є невакциновані. От як, все ж таки, людей стимулювати до цього процесу? От, знаю, і там на ваших сторінках, соціальних мережах фотографії були розміщені, які насправді жахають. Так, це абсолютно правда, що сьогодні хвороба COVID-19 – це хвороба невакцинованих людей. Для прикладу, станом на сьогодні у нас всі люди, які перебувають в Закарпатті на ШВЛ, апаратах штучної вентиляції легень, це люди невакциновані. Сьогодні у нас таких 23 людини, і на превеликий жаль, ми віддаємо собі отчет в тому, що з цієї кількості виживуть двоє-троє максимум, тому що загальний відсоток середній виходу з ШВЛ, щоб людина залишилася жити і самостійно дихати після апарату ШВЛ, приблизно 10%. І ще раз повторю, всі вони не вакциновані. Станом на сьогодні всі, хто знаходиться в палатах інтенсивної терапії, тобто в реанімації, вони не вакциновані. Станом на сьогодні ті хворі, які знаходяться в наших лікарнях в ковідних і лікуються від ковід, на 98% не вакциновані. І майже всі вони потребують кисневої підтримки. Ті декілька людей, які є вакцинованими і хворіють на ковід, вони це переносять дуже легко. І вони не займають ліжка в лікарнях. Тому що фактично перебіг хвороби такий, що він відбувається без симптомів. Тобто це дуже легко. Тому, коли людина вакцинується, то вона в першу чергу, звичайно, рятує себе, своє здоров'я і життя. Треба розуміти, що ми реально говоримо про наше життя. Це в першу чергу. І в другу чергу, звичайно, дуже важливо розуміти, що вакцинована людина не буде займати місце в ковідній лікарні. Отже, вона це місце залишить для когось іншого, кому воно буде необхідне. Щодо завантаженості от лікарень, яка зараз ситуація в області? Станом на сьогодні у нас відведено під лікування ковідних хворих 12 лікарень по області, в тому числі обласна дитяча лікарня для діточок. На превелике щастя, сьогодні жодного місця в реанімації в дитячій лікарні не зайнято. Відведено в цих 12 лікарнях 1265 ліжок для ковідних хворих, із яких станом на сьогодні 54% зайнято. Тобто там приблизно 680 людей сьогодні на ранок перебували в лікарнях, в наших ковідних. Тобто треба говорити про відсоток зайнятих ліжок обов'язково, але треба розуміти, про які числа ми говоримо. Тобто 1265 місць на сьогодні відведено під ковід,
трошки більше половини зайнято. Це значить, що лише 600 ліжок є на сьогодні вільними. При тому, що ми щодня виявляємо більше 300 нових хворих, ми розуміємо, що заповнити ці ліжка, які на сьогодні є вільними, можна дуже-дуже швидко. Це питання декількох днів буквально може статися так. Тому не треба обманювати себе і заспокоювати тим, що у нас одні з найкращих показників в Україні по зайнятості ліжок і загалом щодо показників, тому що в абсолютних цифрах це виглядає трошки інакше, коли ти аналізуєш. Ми можемо збільшити кількість ковідних ліжок орієнтовно до 2500 за потреби. Але це буде, напевно, наш максимум, тому що ліжко без медсестри, без медичного персоналу і без лікаря, воно нічого не варте. А ми маємо обмежений ресурс щодо медичних працівників в області, як і будь-який інший регіон України. Тому, я ще раз повторюся, дуже важливо розтягнути нашу жовту зону на якомога довший період для того, щоб не перезавантажувати нашу медичну систему і для того, щоб наші лікарі не працювали на межі фізичного і морального витощення. От на одній з ваших нарад ви порівнювали навантаження на медсестер з іншими регіонами. Розкажіть, от ви в Одесі, якщо не помиляюсь, ви про Одесу говорили, яка ситуація в нас? Це відома статистика. Одна медсестра може якісно обслуговувати 20-25 пацієнтів, які знаходяться в лікарні ковідних хворих. До 30 – це вже приділ на одну медсестру. В тих регіонах, де зараз червоні зони, подекуди були піки, коли на одну медсестру припадало до 60 хворих. Тобто зрозуміло, що це якраз те, про що ми говорили перед цим, що просто не вистачає рук для того, щоб правильно, якісно обслуговувати тих людей, які з ковідом попали в лікарню. Тож це ще один привід для того, щоб тримати ситуацію на контролі. І в тому числі, напевно, ми поговоримо окремо про заходи контролю, як дотримуються обмежувальні приписи у нас в Закарпатті. Щодо ковід-ситуації до вакцинації в цілому по області, а то які райони є кращими, які все ж таки є аутсайдерами? І яка робота сьогодні проводиться? Я б, напевно, навіть говорив про громади, навіть, а не про райони. У нас, якщо говорити в середньому по районах, то кращі інших виглядають Мукачівський, Ужгородський, Берегівський райони. Разом з тим, якщо говорити про громади, то три найкращі громади за показниками, де більше 50% вакцинованих – це Баранінська, Сюртівська і Ужгородська громади. Причому лідером тут є Ужгородська громада, там вакциновано біля 63% від спискової кількості населення. На превеликий жаль, у нас є такі аутсайдери, де сьогодні вакциновано менше 10% населення. Це декілька громад в Тячівському районі і абсолютний аутсайдер тут Усть-Чернянська територіальна громада. Традиційно низькі показники в Рахівському районі, тобто загалом Тячівський і Рахівський район, там самі низькі показники щодо вакцинації. І в Рахівському районі це Ясінянська територіальна громада, Богданська, тобто там майже кожна громада є антилідером, на превеликий жаль. Чому така ситуація? Чи, можливо, її хоча б, я розумію, що не кардинально, а хоча б мінімально якось виправити? Щодня працюємо над тим, щоб виправляти цю ситуацію без вихідних, без суботи і неділі. Ми робимо, щоб щеплення було більш доступним. Тобто ми збільшуємо кількість пунктів і локацій, де можна щепитися. Це перше. Ми робимо виїзні сесії на села. І зараз ця робота дуже активно ведеться, щоб доїжджати до кожного далекого села. Ми робимо постійний контроль за роботою пунктів щеплень і центрів щеплень, які у нас працюють і які заявлені як робочі. І тут треба відмітити високу відповідальність медичного персоналу, який задіяний в цих роботах. Тому що фактично порушень ми не виявляємо або виявляємо дуже-дуже рідко. Тож ми забезпечили доступність, ми забезпечили
повну наявність всіх трьох вакцин, які сьогодні є у нас в Україні. Це CoronaVac, це Pfizer і це AstraZeneca. На вибір пацієнт обирає сам. Сьогодні ми працюємо таким чином, щоб... Тобто наступний етап роботи після того, як створена доступність вакцинації, як створена наявність цих вакцин, це переконання населення для того, щоб вони вакцинувалися. Можна довго говорити про причини, через які люди не можуть вирішити для себе щепитися. І я б, напевно, не зупинявся на цих причинах, бо вони загально відомі, але всі вони, ці причини, побудовані на фейках. Тому що насправді станом на сьогодні немає будь-яких наукових досліджень щодо того, що вакцинація вона шкодить нашому здоров'ю. Навпаки, ті цифри, про які я казав, щодо тих, хто лежить в реанімаціях і в наших лікарнях, говорять дуже яскраво за те, що або вакцинація, або реанімація. Вчора наша знімальна група відпрацювала день в обласній лікарні туберкульозній нашій, яка зараз на 100% задіяна для лікування ковідних хворих. І це був страшний день для наших колег, для наших операторів, фотографів, тому що вони побачили, як насправді відбувається лікування сьогодні. Як відбувається лікування саме варіанта Дельта. Це непрості кадри. Вчора вони були опубліковані на наших ресурсах медійних. Сьогодні ми будемо публікувати відеоролик, який був знятий в тій лікарні. І ми дуже сподіваємось, що це також вплине на наших закарпатців, коли вони все ж таки побачать, що таке реанімація, що таке ШВЛ. І як все це відбувається? А буквально один крок від існування, коли ти здоров, до того, як ти опинився в реанімації з ковідом. Тому що, на превеликий жаль, і це окрема ділянка нашої роботи, якщо говорити за дотримання, про дотримання нами, закарпатцями, протикарантинних обмежень для жовтої зони, елементарних обмежень, коли ми говоримо за маску, про недопущення скуплення людей, коли ми говоримо про правила проїзду у міському і внутрішньообласному транспорті, то абсолютне враження, що люди не розуміють, яка небезпека поряд з ними кожної секунди і кожної хвилини. Інфікуватися можна будь-де, будь-від кого. Тому дотримання цих норм і обмежень – це запорука того, що ти будеш здоровим. Але єдина гарантія, що ти залишишся без реанімації і без ШВЛ – це вакцинація. Щодо лікування, що кажуть лікарі, як їм рятувати людей? І бувають, я думаю, такі моменти, коли вже в реанімації, що лікарі самі розуміють, що цю людину вже не врятуєш. Людина лежить, вона хоче вдихнути повітря, але вже фактично немає чим. Протоколи лікування, як говорять спеціалісти, вони однакові для будь-якого варіанту вірусу. Тобто тот вірус, який був навесні, і дельта, яка є зараз, протоколи для лікування, вони однакові. Враховуючи те, що ми вже не перший рік знаходимося в пандемії, у наших лікарів, окрім, звичайно, протоколів, вже накопичений величезний досвід щодо того, як і кого лікувати, коли поступає людина до лікарні. І, звичайно, за будь-якого хворого наші лікарі і медсестри борються до останньої секунди. Тобто навіть коли людина знаходиться під ШВЛ, то до останньої секунди ця людина обслуговується, їй забезпечено медичний захист, як це прописано протоколом і як це прописано, власне, нормами моралі і просто людського співіснування. В мене також в родині були хворі, перехворіли всі. І я знаю, як в лікарнях ставляться до хворих людей.
Тому я переконаний, що якість і сумлінність наших лікарів закарпатських, вона знаходиться на дуже високому рівні. І ще раз повторю, за кожного пацієнта йде боротьба до останньої секунди. Ще одна от важлива тема, яка стосується ковіду, це підробка ковідних документів. От ви спілкуєтесь також з начальниками там правоохоронних органів області. Чи ведеться якась робота в цих напрямках? І заодно скажіть от людям потенційно, які ці документи купляють, підробляють, чому це робити не варто? Ну, це не варто робити з багатьох причин, але якщо говорити про головні з них, то це наступне. По-перше, це є кримінальним злочином. Підробка або виготовлення сертифікатів підроблених і використання цих сертифікатів – це є кримінальним злочином. Це перше. Санкція статті, яка передбачає відповідальність за використання підроблених сертифікатів, вона дуже серйозна. Вона починається з великих штрафів і вплоть до тюремного ув'язнення, до обмеження волі. Тому кожна людина, яка з якихось незрозумілих причин виявила бажання купити собі підроблений сертифікат, вона має розуміти, що вона з цієї секунди стає злочинцем і що вона може бути ув'язнена за це. Це перше. Друге. Не треба думати, що це залишиться непоміченим, що це залишиться тайним. Тому що будь-яка людина, яка все ж таки потім захворіла і яка вважається такою, що вона була з сертифікатом вакцинації, але насправді це був підроблений документ, то елементарним тестуванням в лікарні виявляється, що вона не була вакцинована. Тобто, коли людина підійшла до тої крайньої точки, що попала в лікарню, то там виявляють негайно, що у неї був підроблений сертифікат. І це, знову ж таки, завдання лікарів, звичайно, вилікувати цю людину, а завдання правоохоронців після того, як людина стала здорова, спитати в неї за кримінальний злочин, який вона вчинила. Станом на сьогодні по Україні більше 8 тисяч кримінальних проваджень і по підробці документів, сертифікатів, і по використанню підроблених сертифікатів. У нас в Закарпатті також правоохоронна система сьогодні працює дуже потужно над тим, щоб розслідувати ці випадки. І найближчим часом буде доступна інформація про те, хто, де, як виробляє сертифікати в Закарпатті. Проти них зараз ведуться слідчі дії, документується їх діяльність. І, власне, буде історія не тільки про те, як виробляються сертифікати, а й про те, як і ким вони використовуються. Тому буде дуже багато неприємних новин для деяких людей, які займаються такою діяльністю. Але нам треба пам'ятати завжди про свою відповідальність перед суспільством. Коли ти показуєш підроблений сертифікат, скажімо, в автобусі чи при посадці там в потяг, то ти наражаєш на небезпеку всіх, хто знаходиться поряд з тобою. І це дуже-дуже важливо. Тому жодна людина, яка допустить таке порушення, вона не може бути спокійною щодо того, що це залишиться невідомим. Дякую вам за таку змістовну розмову. Кілька слів наостанок глядачам. Шановні закарпатці, враховуючи сьогоднішню тему нашої розмови, я хочу побажати вам в першу чергу це міцного здоров'я. Кожному з вас і вашим близьким, рідним і всім людям, які вас оточують. Давайте бути чесними один перед одним. Давайте вакцинуватися задля того, щоб зберегти себе в першу чергу. І не в останню чергу задля того, щоб допомогти іншим встояти в тій біді, яка є зараз в зв'язку з пандемією. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні гостем нашої програми був Анатолій Полосков, голова Закарпатської ОДА. В ефірі була програма «Громадський контроль». До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!